Там, ну, ми, да, вляпались. Ну, допомогіть, ну, що ви? Ну, хорошо, ну, да, звичайно. Где продукция? Поїсть. Ми розставили. Брехня. Видео, де? Видео, брехня. Брехня. Ви показали ящик, де якоби розставили 70 іграшок. Там залишки однієї іграшки, можливо, є. Жодного акту, нічого немає. Ви розуміючи, що це не буде просто так залишено без уваги, мали би зафільмувати це, як мінімум, щоб їх побили, щоб їх знищили, заактувати. Ви праві абсолютно, але... Давайте так, ви як керівник підприємства знаєте, чим закінчиться будь-які перевірки, як правило, перестраховуватися всіми папірцями, які тільки можуть бути зроблені. Тому в даному випадку я вважаю, що ви сховали цей тираж, от і все. Інших свідчень я не бачу. Ну, я не знаю, я ж, ну, маю теж піти по фабриці подивитися, давайте я... Ну, тобто ви директор, ви не знаєте, що у вас на фабриці... Ну, до вас не 10 тисяч, блин, людей. Ні, ви кажете, я готовий піти подивитися, ну, тобто ви не знаєте, що у вас відбувається на підприємстві, так? Ну, може, на сміття хлопці винесли, я не знаю, бо... То ви кажете, що у вас... Слухайте, ви знаєте, що це буде піздец? Ви розказуєте зараз про те, що ви не знаєте, як це знищено? Та слухайте, ну, ви мені, блин, брешете в очі прямо. Ну як ні? Ну ви знали, що це буде піздець. Ну, по-перше, я не знав, що це буде такий піздець. Це ще не такий. Ну, це ж просто маленька спілка приїхала, так? Ми приїхали розмовляти поки що. Для того, щоб зрозуміти. Як мінімум на цьому рівні вже сказали. Чим ви мотивувалися взагалі? Ну там депутат, як мінімум. Да, там. Це вже там вийшло. Там. Я голова спілки, блин. Ви дасте мені сказати? Кажіть, будь ласка. Ну, я розумію ваше нагадування дуже чітко. Я його ну, так само розділяю. Але в нас є, да, в нас є контракт з Російською Федерацією. Ми грузимо туди ці кулі. Ну є таке. Ну що я можу зробити? По-перше, це не заборонено, по-друге, ну ж, ну як? Звісно. Тобто ми можемо робити всі речі. Це морально не дуже красиво. Я вам скажу, не що я не получаю від того задоволення. Ну я вважаю, що краще я відтуди заберу сюди гроші. І тут ми заплатимо податки, які ми платимо, більше мільйона гривень. А я так не вважаю. Ну, а я покинув роботу, да, знаєте, яка була набагато більше оплачувана, ніж ваші прибутки, да? І пішов воювати. Це листен, да. Це листен, Москва. Незважаючи на те, що мене дружина присутня, да? Москва, Самара, Петербург, Кремль. Це листен. Зараз ви на ёлках напишете «Слава Путину» і будете говорити, «Это ж деньги, ми з Російської Федерації». А ви кажете, що ви не розказуєте, це ж гроші, Російської Федерації. Ну, давайте, ну, паліть мене, рвіть, ну, бійте, ну, що я вам можу зробити? Ну, така, Показуйте, де ці іграшки знищені? Немає. Відео в мене немає. Та й контракту ви не можете показати. Контракт я вам вже показав. Що, ви показали, це ну, просто не підписаний. Де ескізи? Де затверджені ескізи? Дивіться, я... Ви визвали поліцію? Визвав поліцію. Ви вибачте, в мене дуже нервовий стан, я не можу так з вами розмовляти, вас багато, я один. А ми будемо робити, що ви зараз не знищите. 63 роки, я, блядь, воював, сука. Ти знаєш, який у мене стан? Ви мене відпустите, я...